На гарячу лінію компанії Сінвенти дуже часто надходять питання, як правильно приготувати робочий розчин. Ну, по-перше, всі наші упаковки, які ми випускаємо на зворотній боці, мають таблицю. Тут вказані норми, кількість води. Перед приготуванням робочого розчину необхідно прочитати всі ці вказівки. Для того, щоб приготувати розчин, нам необхідно мати якусь нехарчову ємкість, ну, приблизно літр об'єму, воду, ножиці і якусь паличку для того, щоб розводити, розмішувати препарат. Для чого робиться попередній маточний розчин? Зазвичай компанії-оригінатори випускають якісні продукти, які дуже швидко розчиняються і не потребують якихось там додаткових зусиль. Але є певні моменти, коли необхідно робити маточний розчин. Перше – це коли ви використовуєте препарат, який довго зберігався, можливо, він перемерзав. При розчиненні він погано розчиняється, і коли ви виливаєте його в бак, ви просто не побачите цього. Коли використовуєте препарати, можливо, сумнівного походження, теж необхідно зробити маточний розчин, впевнитись, що препарат чудово розчиняється. По-друге, буває дуже жорстка вода, яка теж негативно впливає на розчинення продукту. І ще один такий момент, коли ви робите маточний розчин, тут вже є концентрований, добре перемішаний препарат, ви виливаєте його в бак оприскувачі, потім доливаєте воду, і у вас утворюється дуже рівномірна, однорідна суспензія. Ну, тепер спробуємо зробити все це. В ємність наливаємо воду. Беремо наш препарат, обов'язково треба мати ножиці, надрізаємо і висипаємо. Зазвичай препарат дуже швидко розчиняється, але для того, щоб пришвидшити цей процес, просто трошки його перемішаємо і отримуємо однорідну суспензію. Подальшому ще доливаємо сюди води і цей маточний розчин виливаємо в оприскувач. Бажано цю баночку тричі промити водою. І теж таки виливаємо все в оприскувач. А потім в оприскувач доливаємо необхідну кількість води, яка зазначена на упаковці. Тож, дотримуйтесь правил безпеки і правильно робіть робочі розчини. Обов'язково всі роботи в рукавицях і в захисному одязі.